Всім привіт! Мене звати Олександра Казаріна. Я сьогодні спікер на iCamp у Львові. Дуже цікаве мероприятие. Я в першу чергу ходила на 9-й поверх, зараз слухала своїх колег. Я вважаю, що такі заклади дуже потрібні, бо усі і спікери, і учасники отримують відповідь на ті питання, які їх цікавлять. Ми маємо живу розмову, ми не просто там балакаємо, щось таке розповідаємо і не слухаємо, що нас питають. Ми маємо діалог, отримуємо запитання і даємо відповіді.